І про ситуацію навколо Бахмута буду говорити далі із нашим гостем. В'ячеслав Воробйов, командир аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Я вас також вітаю. Героям слава. Єдине, що я командир відділення аеророзвідки 17-ї. Так, не доріс ще до командира всієї аеророзвідки, але стараюся. Ну, може, це пророче з моїх вуст. Може. Але тепер до справи. Оперативна ситуація навколо Бахмута. Поінформуйте нас, що відбувається. Ворог, дивлячись на погодні умови, планує свої операції невеликими групами. Вони розбиваються об наших піхотинців і відкатуються обратно. В принципі, ця ситуація вже триває десь біля тижня, напевно. Маленькими групами щуплять оборону і відходять обратно. Але була днями інформація у Генштабі, повідомляли, що наші війська просунулися і на півдні, і на півночі Бахмута. От наскільки ускладнені ці просування для розуміння цивільних людей? Що саме ускладнює просування наших військ? На жаль, з приводу того, наскільки я розумію, зв'язок дуже... Так, перервався трошки зв'язок. Так, повторіть, будь ласка. Так. На жаль, я не можу коментувати північ і не можу коментувати південь, бо моя зона відповідальності – це... І зрозуміло, що з таких умов, ми розуміємо звідки, наш військовослужбовець-оборонець включається. Ми будемо намагатися відновити зв'язок і ще поговорити про те, що яким чином впливають активні бойові дії на Куп'янському напрямку, на бойові дії, які відбуваються навколо Бахмута. І думаю, що ми повернемося ще до нашої розмови. І далі ми перейдемо до інших подій в Україні. На Харківщині в Одесі стартував оксамитовий сезон. Від сьогодні офіційно відкриті для відвідування 6 пляжів. Влада та військові підписали наказ про доступ людей до моря. Чи багато на узбережжі відпочивальників і чи є де їм сховатися під час повітряних тривог, розкаже Марія Тарасова. Супер, це бомба. Прозора, хороша, гарна. Олександр не може встояти перед морською водою. Чоловік приїхав з Краматорська, тож про небезпеку і думати не хоче. Офіційно відкрите чи закрите море, здається, людей на пляжі Ланжерон це не дуже цікавить. Багато хто відпочиває тут вже протягом тижня, попри мінну небезпеку чи загрозу захворювань. Загалом люди морем задоволені. Я должна отметить, оскому сбыть, и вот это тот год не поехала, и уже я не ехала вообще, я уже до слез доходила. Відкриття частини пляжів Одещини для оздоровлення українців активно обговорювали весь тиждень. Очільник регіону видав наказ про підготовку до оксамитового сезону. Передумовою до цього стало поліпшення стану морської води. Біля траверсів почала з'являтися все ще заборонена для вживання риба. Туристи вірять, небезпечних забрудників у воді вже немає. Була б якість води погана, повірте, тут би вже охорона стояла і не пускала б нікого. Це підтверджують і фахівці. Якість морської води перевіряють кілька разів на тиждень. Вода чиста, бачите, яка. Перші дні після прориву дамби тут метрів на 10 мусора було. Це ужас. І масляний... Плями такі, дерева, доски, камиші, чого тільки не було. Лабораторні дослідження доводять, морська вода придатна до купання. Проте все може змінитися за першого ж шторму. Зараз за останню неділю всі показники морської води відповідають нормам, але якість морської води буде залежати від течії і від штормів, коли біологічна осіб буде підійматися на поверхню. Друга реальна небезпека – міни та повітряні обстріли. Проте відпочивальники здебільшого не поспішають складати речі, навіть якщо отримують повідомлення про повітряну тривогу. Вчора у нас уже что-то немножко в небе был прострел. Все равно все люди были на месте, никто не это. Мы так лежали собі тихенько. попри ініціативи місцевої влади відкрити пляжі, представники Об'єднаного командування «Південь» наголошують – відпочинок на морі не є безпечним. Мінна небезпека – це один аспект, другий аспект – це загальна небезпека, оскільки ворог тяжіє до рекреаційної інфраструктури. Якщо проаналізувати атаки, які він здійснював на південні регіони, вони дуже суттєво були сконцентровані навколо узбережжя. В обласній адміністрації наголошують, наказ про відкриття пляжів підписали тільки після узгодження з військовими, коли були виконані умови щодо заходів безпеки. І це не тільки наявність спостережної станції та рятувального катера. Це загорожувальна сітка, це буферна зона і далі лінія з буйків. Не можна купатися у разі, якщо шторм 2 і більше бала. Після кожного шторму обов'язково вивчення дна. Звичайно, це повинні бути укриття доступності. Саме укриття повинно відповідати всім критеріям, всім вимогам. Загороджувальні сітки орендарі багатьох пляжів встигли встановити ще на початку сезону, перед підривом росіянами Каховської ГЕС. Проте конструкції після численних штормів потрібно було перевірити. Так само час від часу доведеться перевіряти дно. Але найбільша проблема – це укриття. Таблички стоять. Та табличка є зверху, ми проходили, бачили, якщо піднятися, є укриття. Цей пляж – один з 6 офіційно відкритих. Сховище у найближчому готельному паркінгу. І це один з найкращих варіантів. Адже відстань від пляжу до найближчого сховища може сягати і кілометра. Марія Тарасова, Михайло Данілов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини. І, як обіцяли, ми відновили зв'язок з В'ячеславом Воробйовим, командиром відділення аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади, і говоримо ми про Бахмут. Отже, що бачить наша аеророзвідка? Що уявляють собою угруповання у Бахмуті російських військ? Частіше за все зараз це угруповання піхоти, бо те, що ми бачимо, для того, щоб знайти техніку ворога, нам треба залітати далі. Ми це можемо робити. В нас... Пане В'ячеславе, ви нас чуєте? З розумінням поставимося, тому що з-під Бахмута з нами зараз на зв'язку В'ячеслав Воробйов і... все ж таки почекаємо. Вони заслуговують на те, щоб їх чекати і в ефірі, щоб дізнатися останні новини з-під Бахмута. Наскільки нам повідомив наш гість, нині все ж таки росіяни намагаються атакувати на Бахмуті, але перейшли вже до малих груп, до такої тактики, адже просто зустрічають супротив наших Збройних сил України і не наважуються вони лишати у самому Бахмуті важку техніку, відтягують її, за словами нашого гостя, і лишають у самому місті лише піхоту. Отака м'ясорубка. І я анонсувала те, що ви знову з'явитеся. Отже, продовжуємо. Пане В'ячеслав? Давайте спробуємо без відео, по можливості. Давайте спробуємо без відео, я з вами абсолютно згодна, ми вас слухаємо. Дивіться, передній край противника – це зараз завжди піхотні підрозділи, тобто ті, які і тримають оборону, і ті, які йдуть на штурми малими групами. А що стосується дальніх рубежів Бахмуту, то це техніка. Але нам вистачає сил та засобів для того, щоб її виявляти, а наші вже артилерії по ній працювати. Бо розуміти, що Бахмут і підвали Бахмута – це дуже добрі місця для накопичення резервів противника. Я кажу, як та людина, яка була в Бахмуті, і підвали нас рятували від всього, що там було. І тим паче з цих підвалів вони і підсилюють свої сили на півночі і на півдні, де саме зараз проходять контрнаступальні дії з нашого боку. Що цікаво, от багато хто з військових експертів і речник Східного угруповання військ Сергій Череватий каже про те, що оця активізація їхня на Куп'янському напрямку, вона безпосередньо пов'язана із Бахмутом, те, що вони терплять поразки і їм не вдається те, що вони планували. То наскільки ви відчуваєте, от вони перетягують підрозділи, бо вони там угруповання створили на Куп'янському напрямку потужне, перетягують сили, намагаються відтягнути наші сили від Бахмуту, тому що є успішність? Ви знаєте, Бахмут і сама Донецька область завжди були важкими напрямками. Тут зібрані і наші сили, які можуть тримати цей натиск і можуть йти в контрнаступальні дії, і зібрані сили Російської Федерації також навчені і дуже добрі. Чи пов'язую я з Куп'янським напрямком? Ну, напевно, що ні, але моя думка може бути повністю зверхньою, бо я відповідаю за свій рубіж, і тут можна сказати, що ми продовжуємо тримати оборону. І що, чи потрібно нам підтягувати резерви для того, щоб її тримати, ну це питання не до мене. І щодо їхнього озброєння, ви служите в танковій бригаді. От днями майор Максим Жорін, командир 3-ї штурмової бригади, повідомив, що росіяни почали застосовувати протитанкові ракетні комплекси по техніці ЗСУ. Я так розумію, що саме йдеться про танки, тому що вони намагаються лишатися невразливими для наших ударів, тобто з відстані бити. Чи ви помічали застосування такої зброї? Вона радянська, чи вона модернізована? Ну, якщо ми кажемо про ПТУРи, це протитанкові ракетні комплекси, то, в принципі, вони застосовуються завжди. Може, на якомусь напрямку в Бахмуті вони більше зараз застосовуються, а тут в нас літають, все добре, ми від них прекрасно ховаємося, вони нас поки не знаходять. З приводу того, що радянські, не радянські, тут я вам точно сказати не можу, бо ми не бачимо етикетку з неба, ми бачимо контури і передаємо її вже на артилерію, щоб знищувати. Частіше за все такі системи виставляються на поверхах багатобудівель або на кришах. А наскільки вам важко нині вести аеророзвідку на цій ділянці? Як часто росіяни застосовують ударні БПЛА, то розвідувальні свої? І наскільки вони намагаються блокувати наші дрони? Дивіться, з приводу ударних БПЛА, на щастя чи на жаль, по наших позиціях вони не відпрацьовували. Я маю на увазі по позиціях моїх хлопців і по моїх позиціях. З приводу розвідувальних дронів, так, вони є. І їх, ну, в принципі, достатня кількість для того, щоб вони могли виявляти і нас, і нам потрібно було від них ховатися. Але зараз те, що ті новинки, ну, новинки, скажімо так, а ту взаємодію, яка налагоджена у нас тут, саме на напрямку, за який я відповідальний, то вона допомагає ефективно реагувати на появу ворожих дронів і ефективно з ними боротися. Як саме сказати, я не можу, але ефективність доволі висока. Пане В'ячеславе, я дуже дякую, що все ж таки, знаєте, ви довели в черговий раз, що нічого немає неможливого для наших військовослужбовців, за те, що ви за таких умов таки доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе і передавайте побратимам наше дякую. Це був В'ячеслав... Дякую вам і на все добре. Це був В'ячеслав Воробйов, командир відділення аеророзвідки 17-ї окремої танкової бригади.